Кременчук пам'ятає патріотів, які віддали своє життя за гідне майбутнє України. Сьогодні ввечері на площі Незалежності на великому екрані відбувся показ документальної стрічки про учасників Революції Гідності. Це дань тим хлопцям, які полягли, і Небесні Сотні. Ну і, мабуть, вона вже переросла на Небесну Тисячу. У нас вже все-таки 4 рік іде війна. І не потрібно це забувати, не потрібно пам'ятати і шанувати цю дату, тому що поки ми пам'ятаємо, ми будемо знаходити в собі сили боротися далі. Хочеться, щоб люди пам'ятали тих людей, які загинули за щось гідне за наше майбутнє. Опісля перегляду стрічки містяни вирушили до стели героїв Небесної Сотні. Тут акапельно заспівали гімн України та поклали квіти. Подвиг героїв Небесної Сотні навічно викорбаваний в серцях та душах патріотів України. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.